з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Під вогнем російських окупантів знов були два райони Дніпропетровщини. У Криворізькому районі зі ствольної артилерії ворог гатив по прикордонних територіях Зеленодольської громади. А Нікопольський район окупанти накрили з градів та обстріляли ракетами, повідомили в обласній військовій адміністрації. Поцілили у 4 села Марганецької та Червоногригорівської громади. Зокрема, агресор вдарив 2 ракетами по селу Кам'янське. Там знищили потужності аграрної компанії. Зруйновані адміністративний корпус, технологічне приміщення та автомобіль. Сильно пошкоджені 4 склади, обладнання та 10 одиниць техніки. Трактор, навантажувач, штовхач, автокран та буксири. Вибуховою хвилею та уламками ракети побиті 9 житлових будинків та господарча споруда. Пошкоджена будівля насосної станції сусіднього села. Марганецьку громаду агресор обстріляв з градів, здійснив понад 20 пострілів. Цілив по 2 селах. На щастя, обійшлося без жертв. Зараз рятувальники обстежують територію. Батьки, перевірте телефони своїх дітей. З таким закликом звернувся до земляків голова Нікопольської районної військової адміністрації. Євген Євтушенко повідомив, спецслужби РФ розробили програму з квест-завданнями із фотографування об'єктів і ділянок місцевості. Учасник так званої гри отримує гроші за надіслані фото з геолокацією, а ворог використовує отриману інформацію для прицільних обстрілів. Це стосується не лише Нікопольського району. І якщо дорослі продаються свідомо, то діти можуть стати коригувальниками окупантів мимо волі. Будь ласка, перегляньте вміст мобільних телефонів ваших дітей. В разі виявлення подібного програмного забезпечення, видаліть його та проведіть роз'яснювальні бесіди. У випадку виявлення подібного програмного забезпечення в телефонах повнолітніх громадян, до них будуть застосовані санкції, передбачені Кримінальним кодексом України. Нагадую, що інформацію щодо підозрілих осіб ви можете направляти в приватні повідомлення на моїй сторінці в соціальній мережі Facebook. За підтверджених колаборантів встановлено винагороду в розмірі 100 умовних одиниць. Корисно для кожного. Як спілкуватися з родичами та знайомими, які залишились у зоні воєнних дій? Відповідний соціальний ролик випустило Державне агентство України з питань кіно. У відео рекомендації щодо психологічної допомоги. Зокрема, спеціалісти радять підтримувати зв'язок з близькими регулярно, обов'язково обговорювати з ними питання виїзду в безпечне місце та наполягати, щоб родичі продумали для себе план Б. А рідним похилого віку треба пояснити, як діяти під час тривоги та обстрілу і де у квартирі безпечне місце. Варто залишити родичам контакти волонтерів, які у надзвичайній ситуації зможуть допомогти. Не треба відчувати провину за те, що ви поїхали, а вони ні. Для консультації діє також безкоштовна гаряча лінія. Номери на екрані. У розмовах оминайте теми, де ваші думки не збігаються. Намагайтеся спілкуватися про звичайні побутові речі, бо про свої реальні почуття люди не завжди можуть говорити. Уникайте порад та прогнозів. У розмові намагайтесь підтримувати рідних. Говоріть приємні речі, але не наполягайте на довгому спілкуванні. Перш ніж надіслати фотографії, запитайте, чи хочуть вони їх отримати. Іноді фото мирного життя може викликати в людині агресію. Будьте коректними та обережними. Частіше говоріть, що любите рідних та хвилюєтеся за них. Тривога за східні українські міста. За мотивами шкали часу повітряних тривог, яку створив український інженер Володимир Агафонкін, українці розробили постери. Вони ілюструють регіони, у яких була значна кількість сповіщень про повітряні нальоти. Луганщина – червона вся. А ось такий вигляд мають Бахмут, Краматорськ, Добропілля. Ті, хто тримає наше небо. 7 серпня в Україні відзначили День повітряних сил ЗСУ. І з початку повномасштабного вторгнення тільки наше командування «Схід» знищило 222 цілі ворога. Це й бойові літаки, і безпілотники, і гелікоптери. З них 60 над Дніпропетровщиною. Наші війська впевнено виконують задачі за призначенням. І ми передаємо вітання всім воїнам повітряних сил. Бажаємо залишатися такими справжніми, сильними і потужними. Напередодні Дня повітряних сил 5 військових командування «Схід» привітав міський голова Дніпра Борис Філатов. Він вручив їм медалі захиснику вітчизни та передав бійцям електрогенератор. Дякую. Дякую.
тримайте, так. Дякую. І ще у нас Олексій Володимирович Солодкін. Вітання. Дякую. Дякую. Враховуючи те, що ці от засоби ураження противника доволі складні цілі, і коли саме вдається їх вражати, то задоволення отримує весь особовий склад повітряного командування. Тобто ми приходимо до висновку, що ми не зря знаходимося на цих своїх бойових постах і виконуємо завдання цілодобово. В Україні нова медаль за оборону України. Її відповідним указом запровадив президент Володимир Зеленський. Цією відзнакою нагороджуватимуть військових і цивільних, які зробили вагомий внесок у зміцнення оборони країни. Це можуть бути бійці ЗСУ, співробітники силових відомств, добровольці, волонтери, робітники підприємств, представники влади і навіть іноземці. На лицьовому боці медалі Герб України, на тлі хрест із чотирьох схрещених мечів. На зворотному боці напис «За оборону України». Нагадаємо, це вже друга відзнака, започаткована від початку повномасштабного вторгнення. Першою був хрест бойових заслуг. Першим його кавалером став головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. На підтримку військовополонених. У Дніпрі у неділю рідні захисників Азовсталі та небайдужі дніпряни зібрались у середмісті, аби привернути увагу всього світу до російського теракту в Оленівці. Люди обернулись синьо-жовтими стягами, закривавленим одягом, у руках тримали плакати. «Росія – країна-терористка», «Поверніть наших дітей додому», «Сейф Азов» та співали гімн України. Загалом акція у Дніпрі зібрала майже 1000 українців. Вони скандували лозунги та вимагали від ООН та Червоного Хреста гарантій безпеки для військових, які й досі перебувають у полоні. Нагадаємо, в ніч на 29 липня на території колишньої виправної колонії в Оленівці на тимчасово окупованій Донеччині вибухнула будівля, де тримали українських полонених. За даними російської сторони, загинули щонайменше з півсотні українських військових та більш ніж 70 отримали тяжкі поранення. Стосується, звісно, абсолютно кожного українця, кожної людини в Україні. Я навіть вважаю, що кожної людини в цивілізованому світі, бо захисники Маріуполя – це захисники всієї України. Їхня мужність, їхня незламність стала справжнім символом України, стала для нас прикладом того, що в жодному випадку не можна здаватися, в жодному випадку не можна опускати руку, треба боротися до кінця. Наперекір деяким росіянам. У фінському місті Лапеенранта, що розташоване неподалік кордону з Росією, відтепер вмикають український гімн. Так фіни демонструють свою підтримку українцям. «Ще не вмерла Україна» лунає щодня о 19:30. І раніше улюблене окупантами місто для шопінгу перетворилося на місце, де росіяни чують, як вони згинуть, як роса на сонці. А ще у Лапеенранті разом з виконанням гімну піднімають український прапор перед мерією та в порту. Зазначив очільник міста Кіммо Ярва. До слова, це вже друге фінське місто, де лунає наш гімн. Наприкінці липня його почали вмикати у місті Імматра. Замайоріла кольорами українського прапору вкладинка альбому британського рок-музиканта Оззі Осборна. Вінілова платівка має назву «Patient No. 9». В описі альбому у своїх соцмережах музикант зазначив, що тираж платівки обмежений і на неї можна зробити передзамовлення вже зараз на музичних платформах. Вартість ексклюзиву – $38, а сама прем'єра альбому запланована на 9 вересня. Гроші від продажу платівки музикант передасть волонтерській організації «Sad Wave Volunteers». Оззі Осборн також додав, що його син Джек на початку війни працював з волонтерами цієї організації та допомагав евакуювати з України осиротілих дітей з інвалідністю. А зараз, на думку музиканта, Україна відчайдушно потребує допомоги, тому таку благодійну справу вважає правильною та важливою.
Дніпрянка Ярослава Магмучих – віце-чемпіонка етапу Діамантової ліги в Польщі. Серед 9 учасниць турніру були одразу 4 українки – Ірина Геращенко, Юлія Левченко, Катерина Табашник та Ярослава Магмучих. Легкоатлетка з Дніпра боролася вже за 4-те золото Діамантової ліги цього сезону. Раніше Ярослава демонструвала найкращі результати на етапах в Юджені, Рабаті та Парижі, двічі встановлюючи поточні рекорди сезону у світі. В Польщі Магмучих третьої спроби підкорила висоту 1 метр 92 сантиметри і завоювала срібло. Першість здобула представниця Узбекистану Сафіна Садулаєва. Наша спортсменка поступилася їй лише кількістю спроб. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на Ютуб. Тримаємо стрій, ми – мужня країна Україна.